Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловею садуть датю, канареючка, Романко зігравка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Je fais gaffe à chaque pas sur le sol glissant. Le bruit de ma respiration me semble trop fort dans le silence des rues. C'est la première fois quand je vois Kiev aussi trop. J'arrive pas à comprendre combien de choses sont changées. Les gens prennent toujours les photos devant les monuments historiques. Ils rigolent aux terrasses en buvant le café brésilien, font du shopping. Mais j'ai l'impression qu'ils vivent leur vie en chuchotant. Et ma présence crée trop du bruit. Ils me regardent comme si j'étais pas d'ici, mais il y a cette indifférence dans leur regard. Ils ont vu beaucoup plus que moi. J'ai honte que j'étais pas parmi eux. C'était comme ça avant. La fête, la danse. On croyait que les années de lycée sont les plus pires dans la vie, mais on était trop naïfs. On ne voulait pas apprendre la poésie ukrainienne par cœur. Maintenant, on l'apprend chez nous. On le tient auprès du cœur pour jamais oublier, comme le trésor le plus proche, le plus cher. On était bêtes avant, mais on a fait la fête beaucoup plus souvent. Це мама. Вона показала мені віру, вона показала мені Всесвіт. Без віри навряд чи ви б зараз почули всі ці слова від мене. Навряд чи б я досі була спроможна щось говорити. Та цю силу мене навчила нести саме мама, а не Бог. Долати зло любов'ю, чекати, поки теплий літній дощ змиє кров і бруд з землі, а замість них будуть квіти. Та як же важко дивитися на те, як у спробах задушити біль тремтять мамині руки. Я розумію, що мені немає за що дякувати цьому Богові. Я не вірю у Бога, котрий спроможний був би допустити такі страждання. Усі жахи, біль, сльози, котрий, мабуть, сидить там собі на горі, грає в шахи, розмінюючи фігури на людське життя.
Ils ont mérité cette vie. Mon grand-père a perdu son père pendant la Deuxième Guerre mondiale. Il m'a raconté des histoires sur les fascistes, leurs machines, leurs crimes, dans leur village. C'était des légendes lointaines jusqu'à l'année dernière, quand les fascistes sont revenus sur notre terre. Mon grand-père a mérité de les revoir. Est-ce que j'ai mérité le destin d'une personne qui va partager les histoires de la guerre avec ses enfants après? Ça fait mal. Ça doit être entendu par tout le monde. Однак, ступивши на берег озера, котре несе на спокійних хвилях спогади з дитинства, нестерпний свист провини і болю стихає. Я йду за яскравими постатями провідників у червоних куртках, а у відображенні напівзамерзлої води я бачу любов, котру вони несуть із собою. І це вражає. Хотілося б і мені так само любити. Та все одно я ніколи не пробачу тих, хто хоче покласти кінець цій любові. Я сумую. Мені хочеться додому. Здається, ніби ці слова нікому не належать і ні до кого не звертаються, бо це саме те, що рухає нас щодня, саме те, що нас об'єднує, і нібито слів навіть не потрібно. Я прибережу ці слова до наступного разу, котрий точно станеться, поряд з моїми дорогими людьми. Я візьму їх за руки, ми сядемо і скажемо один одному: ми нарешті вдома.